України на Донецькій області. Павла Кириленка долучаємо до обговорення. Це голова Донецької обласної військової адміністрації. Пане Кириленко, наші вітання вам. Вітаю вас. Почати я вас прошу з коментаря ситуації от по електропостачанню у регіоні, тому що от Краматорську Олександр Гончаренко повідомляв, що вся Донецька область залишилась без світла, і причина невідома, от чому саме немає живлення на трансформаторній підстанції 330. Можливо, зрозуміло вже, чому так, і чи є світло, і де є? Зрозуміло, дякую за запитання. Зараз, звичайно, крім бойових дій, це дуже гостре питання. Мер Краматорська дещо поспішає повідомлення робити, але там я йому вже все пояснив. Є офіційне повідомлення від військової адміністрації, встановлено, де є пошкодження. Це гостра проблема. Прошу з порозумінням віднестися до того, що не буду називати міста і яких саме, де було пошкодження. Бригада виїхала, скажу. Зараз перший варіант резервний – це підключення до внутрішніх мереж. Другий варіант – це вже виходити і працюємо з «Укренерго». У мене був зараз розмова з профільним міністром, з паном Глущенком і з керівником «Укренерго». Питання буде вирішено. Але, знову ж таки, ворог навмисно розуміє, куди він гатить, для чого, щоб вся частина області, в даному випадку, яка залежить від тієї підстанції, була без світла. Я зараз теж трансформатори, ті, які працюють, ми під'єднали генератори, і я також спілкуюсь з вами, змогли під'єднати генератори і повідомити це. Офіційне повідомлення від ОВА вже розміщено, відповідні доручення мною надані військовим адміністраціям на містах, з населенням робота проведеться. Найкоротший термін ми під'єднаємо по, скажімо, короткому шляху, щоб принаймні потужність, яка дозволяє внутрішня мережа, була надана по всім містам північної частини області. І далі будемо з «Укренерго» вже усувати проблему з тими пропозиціями, щоб, ну, є, скажімо так, шляхи вирішення, щоб ворог не міг знову цим користатися і гатити по цим підстанціям. Але наразі зараз така проблема існує, і ми робимо все, щоб якнайшвидше її вирішити. Власне, інститут вивчення війни каже, що найближчим часом, попри те, що ворог зосередився на невеликих фронтах, та на невеликих ділянках фронту, Слов'янськ підпадає під найважливішу для них задачу, але вочевидь, що їх стримає Сіверський Донець, бо річки вони форсувати ще не навчилися. Яка ситуація нині? І як думаєте, чи використають наші українські військові для себе розуміння того, що з річками у росіян все погано? Скажу так, ми розуміємо це і наскільки погано у них, і що необхідно робити нам спільно і з річками, і зі всім, щоб річки були у нас повноводні, і все було так, як необхідно, і щоб у них було не просто погано, а ще гірше в даному випадку. Ми знаємо це, дуже таке велике коло питань, яке необхідно вирішувати. Я сьогодні зранку, так ми і дивились, де, як річка, із урахуванням спеки, що нам необхідно робити. Але на цьому зосереджено значну увагу, і командування Збройних сил знає все це чітко, і, вважаю, буду вже коментувати про результати. Це найголовніше. Пане Кириленко, скажіть, сьогодні, коли ми говоримо про лінію, так, фронту з рашистами, ну, чи можна стверджувати, що це вже схоже місцями на позиційну війну або шар-дуель, оскільки рашисти, ну, не кидають уже так сильно гарматне м'ясо? Чи це ствердження хибне? Я б не назвав би його хибним, але дуже передчасно ще сказати про позиційну війну. Вони дійсно, їх наміри Слов'янськ-Краматорськ, і вони те скупчення і те зосередження, підтягування сил артилерії саме по лінії фронту, навіть не просто по напрямку Слов'янська, а лінія фронту, і не забуваємо, і Сєвєродонецьк-Лисичанськ. У них так само, вони своїх намірів не відходять від них, і йде серйозне дуже зосередження
саме артилерії і важкого озброєння. Це основне, на що вони розраховують, і через вже відомим їм їх напрацьованим таким ганебним шляхом, саме коли знищують ці міста. Але ми до цього готуємось і, звичайно, готуємо все, щоб в подальшому від позиційності ми перейшли вже в активну фазу, але з нашого боку. Дуже велика кількість роботи, але, повірте, знаємо, що робимо, чекаємо більше озброєння. Які зміни ви помітили в поведінці, в стратегічних і тактичних рухах військовців, зважаючи російських, маю на увазі, зважаючи на те, що активно винищують офіцерський склад, тобто втрати величезні серед саме офіцерського складу? Втрати серед офіцерського складу, якщо так, нехай може бути більш суб'єктивне моє бачення, що ті, хто, можливо, роздавав там команди, надавав десь з певних віддалених відстаней, зараз їх безпосередньо туди відправляють, щоб вони вже на місцевості здійснювали і проводили свої наступальні дії. Чим для них завершується, ми всі бачимо. І такі зміни, якщо казати в поведінці ворога, я завжди казав і кажу, що ми не повинні недооцінювати ворога. Він, принаймні, те, що їх дуже багато, але він також більш виважено підходить до питання саме взяття того чи іншого міста, наступальних дій. І я не скажу, що вони жалкують саме населення і жалкують свої збройні сили, але в даному випадку вони дивляться на те, щоб у них вистачило сил, тому що сили вони дійсно витрачають. І рано чи пізно ми це побачимо, коли вже просто не буде кому наступати. Але нам для цього, ми для цього. Павло Кириленко був з нами. Це голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. Дякуємо, що долучилися до нас.